Ну що, 18.04. Це вагабонд, як завжди, а це тут йот, як завжди. І сьогодні ми розмовляємо з Миколою Княжицьким, депутатом Верховної Ради трьох скликань, політиком, журналістом, людиною, політиком, який у парламенті зміг добитися багатьох ключових для української культури рішень. Підтримка українського кінематографу, обмеження медійної продукції держави-агресора, тобто Росії, квоти для українських виконавців на телебаченні і радіо, ухвалення закону про мови, створення української книги, українського культурного фонду і дуже багато ще чого. Тобто людина до культури, сам журналіст і людина до культури близький, щоб відбувати, що для культури українського зробила, крім того, пан Микола, ініціатор фестивалю «Віа Карпатія», який проходить кожного року у Верховині і в Криворівні щороку. Тобто і ще й для нашої області, для Гуцулі, людини чужа. Добрий вечір, пане Микола. Добрий вечір. Ми з вами зустрічаємося зараз такі дуже, як на мене, турбулентні часи. Мабуть, можна сказати, що пік турбулентності. Оце зараз розслідування «Белінкет». Загроза масштабного вторгнення Росії до нас, енергетична криза. І на цьому фоні день народження Єрмака, якийсь такий банкет під час чуми, то ж називається. Теж тут, між іншим, на Івано-Франківщині. І теж тут на Івано-Франківщині, в Гуті, так. Да. Що твориться там на Верхові? Можете якось прокоментувати? Ой, ну, вибрали владу інфантильну. Люди, які голосували, на жаль, теж голосували інфантильно. Тому що голосували за обіцянки, без жодних гарантій, що ці обіцянки коли-небудь втіляться. Це кажуть, що росіяни все роблять на авось. Або українці теж, вони так люблять, знаєте, так закрити очі, сказати, я в будиночку, навколо все буде добре. Просто результат цієї безвідповідальності. А коли є безвідповідальність, коли є влада, яка не здатна керувати, то, очевидно, країна з суб'єкту, яка сама захищає свої інтереси, бере участь в якихось процесах, перетворюється на об'єкт. І от ця вся наша турбулентність, я не думаю, що це найгірші часи, я думаю, буде ще важче, на жаль. Ця турбулентність, вона якраз є свідченням того, що ну, йде великі геополітичні ігри, Росія намагається ствердитися на цьому просторі, з одного боку, сторгуватися з американцями, з іншого є абсолютно безумні ідеї, оскільки в наступному році буде 100 років від утворення Радянського Союзу, Путін хоче його відновити. І от в такий час ми живемо, тому ми просто за всім цим, на жаль, лише спостерігаємо, а не беремо прямої участі. І за нами спостерігає весь світ. Китай нарисувався з новим міністром економіки, зараз значить теж, вроді би, теж от, такий сигнал для нас. Слухайте, як так може стати, як так може статися, що після 2014 році, коли ти переїжджав кордон і ти був, показував паспорт тої країни, якою ти гордився, і країна, яка повстала, і країна, яка перемогла, і раптом сталося так, що вийшло 73% і переміг антимайдан насправді. Ну, це не тільки антимайдан, це така коаліція антимайдану, болота і безвідповідальності. Тому 73%. Що, ну, я не можу сказати, що більшість, наприклад, тут на Івано-Франківщині проголосувала, що це більшість на Івано-Франківщині антимайдан. Ну, це не так. Це частково люди безвідповідальні. А частково люди, які, ну, звикли очікувати від когось, що їм все дадуть. І от прийшов чоловік, який сказав, я вам зараз все дам. Зарплату вчителям по 4 тисячі гривень. І люди просто повелися на ці обіцянки, тому що це виховання радянське, воно колись мало совок засвітитися. Та. Цей совок колись мав виникнути. І він існує зараз. Зараз ми теж бачимо, що дуже багато людей, які виступають тепер вже проти Зеленського, а свого часу Зеленського привели до влади. Ну, от була фотографія там, де був Савік Шустер. На шашликах. На шашликах, так, Гордон. Ну, все ж це теж люди, по суті, свої радянські. Для них чуже що-небудь українське. Інша справа. І вони всі, по суті, були за Зеленського. А зараз вони розчаровані. Зараз вони виступають проти нього. Але поки ми не усвідомимо, що маємо будувати країну на європейських цінностях і на національних цінностях, але це має бути поєднання, бо національні цінності теж можуть бути радянськими. А от на цьому поєднанні, то, ну, нічого хорошого не буде. Мені здається, люди мали би це усвідомити. Знаєте, для мене оце шашличне, ця вся сценка, то
Ну, окей, що Савік, що Гордон, це такі, то що називається, прожонні. Але от цей лікар дитячий, оце реально таке визначення того сегменту, який воював, не воював, голосував за Зеленського, тобто наївний, совковий, який повівся, який зараз теж каже, ми ж лохи виявилися. Оце от класичний. Ну, я не думаю, ну він же ж такий совок переконаний. Він талановита людина. Він суперлікар дитячий. Але насамперед, професія і любов до країни і до народу, це не завжди одне і те саме. І він і зараз там проти української мови виступає, його це ображає. Так він проти Зеленського теж виступає. Але він такий самий совок, як вони всі інші. І це наша біда, бо в нас от українці борються з совком. Інша справа, що цей совок проник і до сердець, і душ, і розуму багатьох українців. Йоду мало вживали. Ну так. Да. Оце остання оця подія, це що коли гості побували в нас в Гуті, так звані. Чому він так тримається за Єрмака? От, то, що називають токсичного Єрмака, зараз таке слово дуже популярне. У нього щось є на президента. В чому загадка, що він так тримається? Ну, сам же Зеленський, ну, коли людина не справляється з чимось, немає вмінь, їй треба когось, хто був би поруч, хто буде вирішувати всі його проблеми. І ми можемо подивитися на голів, до речі, навіть ті люди, які були достатньо сильними, от Кучма, він був сильний, але в нього голови адміністрації, там, Медведчук, Льовочкін, Кучма теж за них довго тримався. Завжди шукав собі когось, хто би інтригував на цій посаді. Єдиний, хто цього не робив, ну перший час цього не робив, мені здається, Ющенко, коли Олег Рибачук у нього був. Можна по-різному ставитися там до Олега Рибачука, але він іншу якусь функцію виконував. І все одно Ющенко до цього прийшов, коли призначив Балогу. Такого треба твердого господарника, який би тримав країну в руках. Тому що кожен президент хоче тримати країну в руках. В Петро Порошенко, він сам здатний був тримати країну в руках. І тому, коли в нього був Райнін, можна по-різному ставитися до Райніна. Ну, очевидно, він пішов в ОПЗЖ, ми не можемо до нього позитивно ставитися. Але що залежало від Райніна? Крім того, що він там папірчики перекладав. Він що, на уряд вплив? Нічого не залежало. Ну, спитати на вулиці, ніхто із чоловік, може, 10 назвуть тільки Райніна. Да. А за Єрмака знають всі. А за Єрмака знають всі, тому що Єрмак фактично виконує таку функцію віце-президента. Чому? Ну, Єрмак приходить до Зеленського і каже, слухай, ти ж звик, тебе будуть всі любити, я тобі все забезпечу. Єрмак володіє англійською мовою, він закінчив факультет міжнародних відносин, він знає міжнародне право. Тобто для Зеленського він виглядає таким суперкрутим міжнародним політиком. І він каже, слухай, нащо тобі там міністерство закордонних справ, кабінет міністрів, ми їх всіх построїмо, всі будуть нас слухатися, я тобі все забезпечу, я тобі забезпечу повний порядок. І всюди будуть свої люди. І Зеленського це підкуповує, тому що ці таланти в Єрмака є. Інша справа, що, ну, по-перше, от я був в Польщі на відзначенні їхньої чергової річниці подій в Гданську, на, ну, там, де зародилася, по суті, солідарність. І Валенса тоді говорив, що найголовніше, чого ми досягли, це розділення влад. Бо демократія базується на розділенні влад. Коли незалежний кабінет міністрів, незалежний президент, незалежний парламент і судова влада незалежна. А тут, по суті, все в одних руках. Зеленському ще четверта гілка, яка теж зараз подалена майже повністю. Ну, журналістів. Це те, що називається свободою слова, так, але це не гілка влади, це в народі називають гілкою влади. Але ця незалежність журналістики, по суті, забезпечує баланс між всіма іншими гілками влади. Вона виконує цю функцію, нібито як четверта влада, тому і так називають. А Зеленському все це не потрібно. Він цар. Він себе сприймає як цар, а Єрмак як головний візир, чи як це ну, так, візир, так. От і тому він за нього тримається. Так, Зеленський це рукавичка на чиїсь ручі, чи це все-таки дуже хитрий і прожжений такий от монстр? Ну дивіться. Бо дурачок, а дивіться, як все от розрулює. Та нічого він не розрулює, ну що він розрулює? В нього рейтинг падає. Ну, потім, щоб бути монстром, не обов'язково бути дуже хитрим. Є нехитрі монстри. Я думаю, що Зеленський – це нехитрий монстр. Він все-таки посаду президента обіймає. Я завжди до інституцій з повагою ставився, на відміну від Зеленського, який всі інституції знищує. Бо все, що вони почали робити, коли прийшли, це почали знищувати інституції. Вони конкурси на посади в державну владу скасували, наприклад, а інституції на цьому тримали. Знищуєш? Виходить у нього? Знищує? Ну, якийсь час так, якийсь час виходить, але тим самим він знищує державу. Ну, а як він може не знищувати, якщо він має монобільшість? Ну, вже це не монобільшість, їх там вже менше, вони між собою сваряться.
Але по суті, оскільки люди, оскільки парламент йому не протистоїть, бо парламент і президент це єдине ціле, і це по суті він, то звичайно балансу влади немає, і тому якийсь період виходить. Але коли він знищує державу, держава стає слабою, і очевидно, це не може довго триматися. Або держава буде знищена, або люди знову змінять цю владу, щоб державу зберегти. Українці показували все ж таки здатність змінювати влади, які ведуть до знищення держави. Майдани це показували. Перед самою смертю, коли вже хиталося. Так, це наша біда. Ну ні, це добре, що ми виходимо на Майдан, коли загроза державності. Бо всі майдани це була загроза державності. А вона може бути по-різному проявлятися. Чи то приходить там проросійський Янукович, чи то ми відвертаємо. Чи то хочуть підписати союзний договір, маю на увазі Майдан перший студентський, чи то хочемо відвернутися від Європи і тим самим зайти в цей таєжний союз, куди нас хотіли затягнути. Все це загроза державності. І тоді українці виходять, а загрози можуть по-різному проявлятися. Але далі українці чомусь, бо, мабуть, тому що ми постгеноцидна нація, говоримо якраз всі дні, коли згадуємо про Голодомор, от українці чомусь далі не можуть будувати. Тобто не допустити катастрофи вони можуть, але побудувати державу поки що не навчилися. От ви член ЄС і не останній в цій партії. Наскільки велика вина Порошенка в приході Зеленського? Чи є така вина? От ви як от член цієї партії, яку очолює Петро Порошенко? Ну, я вам скажу так, що коли Порошенко був президентом, я не був членом цієї партії. Угу. Я вступив в цю партію, тому що це єдина і найбільша проукраїнська політична сила в парламенті. І найкваліфікованіша. З купою вад, які мені теж не подобаються. Але в мене в парламенті особливо немає вибору. Зрозуміло, що коли політик програє вибори, то це значить, що він щось робив неправильно. Якби він все робив правильно, він би вибори виграв. Це не єдиний фактор. Він багато правильного, багато хорошого робив, тому я в цій партії. Але очевидно, що в нього були помилки, і ці помилки – це його вина. І його програш – це для нього найкращий урок. Тому, очевидно, що помилок було багато. Ви, спілкуючись близько, бачите, він отримав цей урок? Він його засвоїв? Щиро кажучи, думаю, що дуже багато засвоїв. Дуже багато засвоїв. Але чи засвоїв до кінця? Ні. Ну, бо ми всі вчимося ціле життя. І складно зробити з одного уроку висновки на все життя. Бо все життя – це школа, я думаю, це не останній урок для Порошенка. Бо Порошенко все ж таки, на відміну від багатьох попередніх політиків, мав силу залишитися в політиці, зробити політичну силу. І це талант. І бути активним, так. Бути активним. Це мало кому вдалося з тих, хто відійшов. Мені б хотілося, щоб він вчився швидше, попри те, що я думаю, що він є найпідготовленішим політиком для державного керівника в Україні з тих, хто є. Але так, я його теж критикую за багато речей. Чого в нього більше? Жадоба помсти або перемогти, чи все-таки проукраїнський? Ні, в нього, я думаю, що помсти в нього немає. Дивіться, він вже прийшов з бізнесу, він був успішним бізнесменом. Успішні бізнесмени мислять логічно. Навіть коли роблять якісь там помилки. Ну, очевидно, я думаю, що він хоче перемогти. Це нормальне бажання політика. Це логічно, так. Але, очевидно, він переживає за країну. Очевидно, йому... Послухайте, ну я сам, коли слухаю Зеленського, коли слухав його на виборах, і сьогодні слухав уривки прес-конференції, мене тіпало всього. Я не слухав всю, я дивився витримки там його розмов з Бутусовим. Ну не може представник держави таке говорити. Я кажу, моя держава не заслужила на те, щоб був такий президент. Думаю, в Порошенка, але в мене немає жадоби помсти. Я просто це не сприймаю. Я його навіть президентом, поважаючи інституції, я його називаю там необразливо. Володимир Зеленський, Володимир Олександрович, не президент. Пан Володимир, але президентом мені його складно назвати. Язик не повертається. Так, думаю, в Порошенка такі самі відчуття. От днями прозвучала така конкретна і чітка заява Порошенка, який говорить про різність політичних сил, але заради спасіння України потрібно об'єднатися. Реакції на цю заяву від Зеленського – ноль. Враження, що адміністрацію абсолютно Україна не цікавить, а власне самозбереження от хвилює. Так я є? Думаю, що його і самозбереження не цікавить, бо я би на його місці, ну все ж таки вони, принаймні значна частина з них, я не беру там Бужанського або якихось антиукраїнських діячів, які зараз там проти мови підписують заяви, але там є патріотичні люди. І вони все ж таки не є ОПЗЖ. Принаймні, вони намагалися пристосуватися до Путіна, і він на прес-конференції жодного разу його не згадав, мені кажуть. Те, що я читав, принаймні. От. Але все ж таки вони не ОПЗЖ. І я б на його місці творив велику коаліцію.
Порошенко має величезний досвід. Я сам Порошенко йому казав багато, що він готовий, попри все, він готовий допомогти в міжнародній політиці. Я би на місці Зеленського зібрав там прагматичних політиків, але проблема в тому, що він сам популіст, він сам не прагматичний. Тому ну, він на це ніколи не піде. І це, я думаю, велика проблема. А для нього в цьому був би порятунок. Ну всі ж не встигнуть втекти. Вони, таке враження, що не всі думають, що не встигнуть втекти в годину, чи як. А вони не думають, що їм треба тікати. Вони думають, що в них все прекрасно. Вони переконані, що в них все чудово, все під контролем, вони всіх переможуть. В них високий рейтинг, ну трошки впав, вони піднімуть. Щось ще придумають. І дотепер. Звичайно, вони творчі люди, щось придумають, все буде добре. От вони так мислять. Тобто з боку видно вже всім, а їм тепер з боку всередині не видно. Слухайте, коли ти літаєш на гелікоптерах, маєш ці дачі, навколо тебе всі танцюють, розказують, що ти найгеніальніший політик сучасності. Для людини, яка не мала політичного досвіду і не мала досвіду поразок, втратити при цьому орієнтири дуже легко. Ох, мені все одно не буде шкода при любих випадках, це так особисто. В такій ситуації, після заяви Порошенка, чи можливий взагалі, в принципі, уряд національної єдності в цій ситуації, чи ні? На сьогоднішній день? Залежить заради загострені, чого? Будь-якому загострені сильні. Ні, ну як? Практично так. Фактично, ніби Зеленський на це не піде. В нього навіть таких бажань. Ну, ми бачили, як він сьогодні спілкується. Коли він починає не те, що з Порошенком, він з Бутус, з журналістом, починає принижувати журналіста. Я колись працював в одній такій американській організації, яка називалася Internews. Це нон-профітна некомерційна організація, входив в борд зовсім молодим хлопцем. І мене американці відправляли на різні тренінги, в тому числі там в Сполучені Штати, з нами займалися. І для мене це було дуже корисно, тому що вони мене тоді вчили. Вони казали, ти керуєш організацією, а цар має бути добрим. Як би це смішно не звучало, керівник, а тим більше політичний керівник, він повинен бути для всіх там, ну, батьком, другом, братом, вміти прощати, вміти чути. Тим більше тих людей, які, ну, значно слабші за нього за посадами своїми. І, очевидно, навіть з найгіршим журналістом, ну, хіба що, ясно, що там з якимись медведчуківцями антиукраїнськими ти можеш з ними говорити, тому що це вороги. А якщо це людина патріотична, навіть твій опонент, ну ти повинен йому щось пояснити, переконати, розуміти роль преси в кінці кінців. В нього немає цього в голові. І в цьому така от велика біда цього. Війна Путіна – це лев чи реальність? Ну, ніхто не знає, що в Путіна в голові. Ага. Путін завжди намагається діяти, як вони кажуть, многоходовочку робити, так? Тобто, з одного боку, він хоче примусити Захід розмовляти з собою. Піднімає ставки постійно. Піднімає ставки в переговорах. З іншого, в нього є такі, ну, непрагматичні речі, як те, про що пишуть про це відновлення Радянського Союзу на його сторіччя. Це емоційна річ. Вона непрагматична. Ідея фікс. А люди з необмеженою владою, які мають ідею фікс, здатні будь-на-що. Він в цьому плані він не дуже відрізняється від Зеленського. Це однакові люди, які хочуть мати абсолютну владу, для яких цінність не громадянин, не кожна людина. Ну, Зеленський же не думає про тих людей, які померли від коронавірусу. Бо якби думав, закупили б вчасно вакцини, почали б вчасно кампанію за вакцинацію, пояснювали людям, що це 5G не випромінює. А вони ж мовчали весь цей час. Тому що їм ця, або там хоча б забезпечили б вакцинами групи ризику. От зараз ці тисячі, вони і навіть свої тисячі хочуть використати для піару і роздати їх там, ну, так би мовити, креативному класу 95-м кварталам, провівши їх через сертифікат Дія. Ти вже хочеш фінансово це використати, ну, вибери дійсно групи ризику, пенсіонерів, хворих людей, дай їм не тисячу, дай їм більше грошей готівкою, щоб вони зберегли своє життя. Ну, в нього такої думки про людей немає. І в Путіна думки про людей немає. Путін колись говорив, що ми спереду пошлемо там жінок і дітей. Це люди, які мислять конструкціями і ідеями влади і самозакоханості. А це наслідок відсутності демократії. Ну і розуму, я думаю. 1 грудня президент має виступити в Раді. Що ви сподіваєтеся почути в цей день? Нічого не сподіваюся почути. Мене не буде. Я взяв відпустку. Мене запросили в Польщу, у Вроцлав. Там буде 80 років колишньому прем'єру Польщі Білецькому, який першим визнав незалежність України в 91-му році.
буде його день народження, і я там буду одним з співведучих цієї імпрези. Це для мене велика честь. Так що я думаю, що якщо я пропущу звернення Зеленського, так як пропустив сьогодні перегляд цієї прес-конференції, я багато не втрачу. Але він, кажуть, там збирається вводити воєнний стан. Надзвичайний чи надзвичайний, він ще каже, що сумнівається, який. А оце тут велика різниця. Тому що якби він справді, а там є багато юридичних відмінностей від надзвичайним станом, військовим станом, в певних регіонах. Закон дозволяє по-різному це використовувати. Очевидно, ті регіони, які прикордонні області, принаймні, і східні області, і північні, які мають кордон як з Росією, так і з Білорусією, очевидно, виправдано було б там це робити. Але якщо він хоче вводити надзвичайний чи військовий стан для обмеження демократії під приводом Путіна, звичайно, це було б злочином і неправильно. Що будуть, які будуть ваші дії тоді? Допустимо, 1 числа буде введено надзвичайний чи воєнний стан у всій Україні, а ви в Польщі? Надзвичайний стан не скасовує літаків з Польщі сюди. Тобто вже другого я буду тут, у мене є квиток. Сподіваюся, що буду. Так що нічого, я на один день їду справді на цей захід. Рейтинг Зеленського. З кожним перерахунком соціологічним вони падають і падають, але все рівно вони залишаються більше 20, попри всі факапи, які існують зараз у нього. Все одно він випереджає інших. І Порошенка, і всіх решту Порошенко найближчих по цих рейтингах. Як пояснити цей факт? Як це до сих пір за 2,5 роки і от все-таки? От... Він такий, як частина людей, які за нього голосували. Вони в ньому бачать своє відображення. Це такі люди, які, так би мовити, є прихильниками офісів простих рішень. Вони думають, що все просто. Вони вірять, вони думають, що він один з них. Вони подивилися серіал, в якому він був одним з них. Я, до речі, побачив фрагмент цікавий. Там навіть про Синьогору в цьому серіалі є, де він розповідає, як негідники користуються дачами і цією Синьогорою, як ці всі президенти цим користуються. Фрагментик серіалу просто бачив. І це такі самі люди. Але цих людей меншість, тому що 20% – це меншість від всього населення. Так, інші люди є розділеними. Нічого страшного. Ви знаєте, от я слідкував за останніми, наприклад, виборами в Ізраїлі, де був Нетаньяху дуже багато років. І він програв вибори. Перемогло багато різних партій. І в цих партій вистачило розуму створити коаліцію і, в принципі, урядувати в країні. Хоча, звичайно, не можна порівнювати Нетаньяху і Зеленського. Нетаньяху – такий досвідчений політик. Хоча теж в нього були такі, він такий досить правий для Ізраїлю, в нього такі були авторитарні замашки, але все ж таки демократія там зберігалася і досвіду в нього було значно більше. Але коли інші об'єдналися, то він програв. Так само і тут. Отримає він свої, в нас перші вибори мають бути парламентські. Вони мають бути через 2 роки. Зеленський хоче це продовжити. Насправді, ввів зараз 2 членів до Конституційного суду і хоче трактувати закон так, щоб вибори були не в 2023, а в 2024 році. Сподіваюся, що йому це не вдасться. Можливо, коаліційна, то що звана перемога, скласти відсотки, скажімо, там ЄС, голос, допустимо, зараз, я не знаю, хто ще? ОПЗЖ. Ми говоримо вже про майбутні вибори. Про майбутні вибори, так. Чому? Пройде Тимошенко. Я ж кажу, Тимошенко, так. Пройде, можливо, там пройдуть якісь ці партії, там Гройсмана, Разумкова. В принципі, вони всі можуть бути в коаліції. Перспектива є в цій коаліції? Здатні ці всі різні сили вступити в коаліцію ради спасіння країни, то що називається? Думаю, що це не така стала коаліція, тому що ідеології все-таки різні. Але заради збереження країни, так. Звичайно. І я вірю, що Європейська солідарність буде в цій коаліції мати точно не меншість, а більшість. Хоча по соціології зараз, це вже, по соціології, ми другі за рейтингом. Феномен Разумкова. Що ви думаєте про цього політика? Чи це такий хитрий хід, знову ж таки, з сторони, скажімо, штабу Зеленського, що раз Зеленський буде неприйнятно, ми запустимо більш розумного, але все одно це перемога буде тут тієї сили. Ні. Вони справді посварилися. Я знаю Разумкова давно, я батька його ще знав досить добре. І розумію, як він думає. Очевидно, я не можу, м'яко кажучи, назвати Разумкова проукраїнським політиком. Mm-hmm. Але він такий центрист, він такий юний тігіпко, я б сказав. Але він точно не антиукраїнський політик, mm-hmm. Він точно відповідальніший, ніж Зеленський, точно досвідченіший. Тому
ідеологічно це для мене не близька людина, але з точки зору відповідальності він людина відповідальна. Ви сьогодні дивилися частину прес-конференції, ви казали, так? І Зеленський, виявляється, ну так думається, що виявляється, прес-конференція це не була підсумкова стосовно екватору, так зване що, а для того, щоб об'явити, що буде в Україні переворот 1-2 числа. Він це продекларував і назвав, показав пальцем на Ахметова. Так. Як ви це прокоментували? І що буде далі? Що буде сьогодні на Савіку Шустеру в 9-й годині вечора? Цікаво, я чесно Савіка не сприймаю. Мені може і цікаво буде подивитися, бо ну Савік завжди маніпулював свою аудиторією. Тут нічого нового немає. Я пам'ятаю, я останній раз в нього джаз-бізнес, то що називається. Так, джаз-бізнес. Тобто, ну це точно не журналістика. Хоча він талановитий. Він талановитий, він розумний. Просто мені його. Я просто не вважаю, що там справді іноземні громадяни повинні в нас формувати думку. Є досить багато хороших українських ведучих, по-перше. По-друге, коли ця думка формується на замовлення тієї політичної сили чи того чи іншого власника телеканалу, з моєї точки зору, це неправильно. Mm-hmm. Тому що там буде в Савіка, я не знаю, але те, що в Савіка є вільне обговорення зараз, і є різні думки, це правда. Те, що він дуже сильний журналіст, це теж правда. Тому не знаю, що там буде. Переворот, це я навіть не мені навіть складно це коментувати. Розумієте, Ахметов, ну він. Сильна відповідальна людина. Де Ахметов, де Зеленський. Він, на жаль, Ахметов це теж це не є. З одного боку, він є найбільшим платником податків. З іншого, він є породженням олігархії, яку колись народив Кучма. Але чи можна зараз його назвати олігархом? Олігарх класично це та людина, яка є при владі. Ахметов зараз не є при владі, ми зараз це бачимо. Він просто є одним з монополістів, одним з найвпливовіших політиків. І очевидно, така монополія не політики має... чи бізнесменів? Бізнесменів, вибачте. Угу. Але тих, хто він впливає на політику, угу. Ми це розуміємо. І бізнесмен він один з найвпливовіших, успішний, талановитий, але звичайно, що для країни монополії це погано. І якби я писав альтернативний закон до проекту Зеленського про олігархів, і в мене головне було це знищення монополії, прозорість медіавласності. Ну самі слуги це не підтримали, бо вони цього не хочуть. Вони хочуть свої монополії створювати, вони хочуть викинути тих старих олігархів і поставити своїх олігархів. Або примусити старих олігархів стати їхніми і платити їм гроші. І в цьому страшно. А Ахметов, ну, самодостатня людина. Йому це навіщо? І людина з Донецька з 90-х років. Звичайно. Знаєте, скажу цинічно, з одного боку, от мені, скажімо, як громадянину, мені оця любов між жабою і гаюкою, так звана, то, що буде відбуватися сьогодні, скажімо, Савіка Шустера, от вона вигідна, тому що будуть нищити одного і дві сили, які, ну, з мого боку, що хай вони собі нищать. Але з другого боку, настільки це ризик, що це не звалиться все в якийсь от, вже реально турбуленцію, така війна між, скажімо, Ахметовим і Зеленським. Ну, це може бути. Це може бути. Але це ж не лише ризики. Це, розумієте, Зеленський же, от він коли прийшов в парламент, почав хамити депутата. І він хамив постійно Порошенкові спочатку під час кампанії, потім він хамив депутатам, сьогодні він хамив журналістам. Він точно так само хамив Ахметову. І причому не хамив недостойно політика такого рівня взагалі, в принципі. Звичайно. Так. Знаєте, мені розповідали, що була така історія, що вони десь там зустрічались, там був Зеленський, Шефір, ще якісь люди. І Ахметов там був. І вони, може це байка, але я чув із декількох джерел. І йому Зеленський каже так, Шустер мене піарить. Інших точок зору немає, ти мене повністю підтримуєш, і тоді все буде добре. А кажуть, Ахметов відсунув тарілку, встав, подякував і сказав, зі мною в такому тоні не розмовляють і пішов. І я це допускаю. Угу. Тому що навіть в багатих людей є емоції, є гідність своя власна. І Зеленський, він просто виступає, він просто принижує гідність всіх. Тому тут об'єднання не лише Ахметова, а я думаю, дуже багатьох людей, гідність яких він постійно принижує. А президент не повинен принижувати навіть своїх опонентів. Ну от в цьому є проблема. От погодьтеся, люди зараз знаходяться всі в тривозі. Майбутнє не визначене, проблеми, скажімо, з цінами, настає зима, новини швидше лякають, чим інформують. От ви, як медійник, що ви порадили людям, щоб от, берегти душевне здоров'я і не отримати от цей політичний ПТСР, так званий, посттравматичний синдром? Ой, ну, ви знаєте, ну, загалом я віруюча людина, тому я намагаюся діяти відповідно до якихось
християнських цінностей для себе, а ці цінності для мене говорять, що політика – це точно не головне в житті. У людей є родини. Як і телевізор. Як і телевізор. Є родини, є діти, є відповідальність перед друзями, є відповідальність за своє чисте ім'я, є відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких. І, ну, про це треба думати і поступати по совісті, вчитися, робити висновки, вчитися критичному мисленню, покладатися на себе. Ну, це, мабуть, єдине, що можна порадити. А дивитися телевізор і стати об'єктом маніпуляції тих людей, які з різних боків хочуть тобою маніпулювати, це, ну, складно від цього втриматись, бо вони перетворили телевізор в велике шоу. А коли шоу, ти не відчуваєш, як тобою маніпулюють. Ти дивишся, захоплюєшся, комусь віриш. От треба якось вміти жити без шоу. Отак я сьогодні дивився прес-конференцію як шоу. Тобто я дивився, як політичний це. Ви виграли мажоритарний округ у 2019 році у вашому рідному Львові. І постійно, як я знаю, розумію, що ви перебуваєте в контакті, працюєте з виборцями. Зараз у Львові розгортається такий цікавий скандал довкола неординарного пам'ятника Ксаверу Моцарту. Він досить таки дуже радикальний, і там йде війна між консерваторами, скажімо, між двома львами, консервативним і ліберальним. Одні стоять за те, що це жах, його треба знести. Вроді б, вже навіть вчора не читав у Фейсбуці, що все-таки його приберуть. Ви за те, щоб знести? Ні. А, ви кажете, що я за то? Ні, я не кажу, що ні. Я кажу, що є такі думки. Ні. По-перше, це справа львів'ян, але якщо, допустимо, брати з естетичної точки зору, то я не вважаю, що його треба зносити. Він має бути, який він би не був, не моя справа судити. Для мене доказом, що такий приблизний пам'ятник цього ж архітектора стоїть у Відні. І, тобто це архітектор високої якості рівня, оцінений вже Європою і так далі. І оцей поділ між лібералами і між ліберальними консерваторами у Львові, він дуже характерний для всієї Галичини насправді, в тому числі і для Франківська. Що ви думаєте з приводу цієї відмінності і оцей розкол в суспільстві на Галичині саме? Він поглиблюється, чи можливий діалог, чи варіант, скажімо, ну, він-він? Я думаю, що... Я перепрошую, так. Ви, до речі, як стосовно цього пам'ятника, ваша думка? Я зараз скажу. Ага. Бо я думаю, що це навмисно вкинуто, в тому числі, ну, це вкинуто через піар, але піар не продуманий, який породжує цей розкол. Цього розколу могло не бути. Ну, по-перше, мені вчора телефонував, чи позавчора, Юрко Андрухович, ми спілкувалися про це, він теж переживає за те, як Львів буде виглядати, каже, от є, збирається голосувати за знесення, я зателефонував, я не втручаюся в діяльність міської ради, чи наших депутатів, але там є мої друзі, Антін Бурковський, наприклад, мій колега, журналіст теж, він теж депутат міської ради, я до нього подзвонив і кажу, Антін, ну дивися, Андрухович виступає проти зносу, Жадан виступає, багато інших людей. Я сам почав в цьому розбиратися. Що зробив Садовий? Садовий, не порадившись ні з мешканцями, ні з львів'янами, видав дозвіл на встановлення пам'ятного знаку. Не пам'ятника, а пам'ятного знаку. Що таке пам'ятний знак? Ну, на стіні повісили табличку. Сину Моцарта. Без всяких дозволів, в центрі площі Маланюка, де немає пам'ятника Маланюку, ставлять, ну, таку досить сучасну скульптуру, яка насправді виділяється з усього, що є зараз у Львові, і встановлена за великим рахунком незаконно. Тут же піднімається, і коли люди збирають підписи, бо є люди, які цього не сприймають, бо вони дійсно консерватори, виносяться ця петиція, мають право, виявляється, з ними ніхто не радився. З мешканцями, які там живуть, ніхто не радився, їх ніхто не спитався, чи хочуть вони тут це бачити. Бо Андрію Івановичу захотілося попіаритися і показати, який він сучасний. Я кажу, Антін, знаєш, моя думка, що як би ми не голосували, але наша фракція точно не має вимагати ні демонтажу, ні знесення цього пам'ятника. Тому що цей пам'ятник, він дійсно мистецький твір, який комусь може... Він суперечливий мистецький твір, але це мистецький твір відомого архітектора. Але ми точно не можемо допускати, щоб міста розвивалися без жодної стратегії, з повною зневагою до закону і до думки людей, тільки через те, що їхні мери хочуть собі десь дешево попіаритися.
То це самодурство чистої води виходить? Це самодурство, бо йому хотілося показати, який він сучасний, і повісити собі медальку і сказати, ось я поставив сучасний пам'ятник. Що має робити мер? Мер має сказати, місто має виглядати інакше. Бо коли ми подивимося на наші сучасні міста, ви подивіться, як розвивається Краків, чи Вроцлав, чи Гданськ. От в Гданську, наприклад, з'явився музей Солідарності. В Гданську з'явився музей Другої світової війни. Це музеї, які притягують людей, які закладають власні наративи. У нас жодного якісного наративного музею немає, крім нав'язаної нам росіянами Бабиного Яру, який намагаються там розвивати. А в містах це має бути. І у Львові, і в Івано-Франківську. А наші міста як розвиваються? Їх забудовують. Мери піаряться. Міста собі економічно живуть, тому що колись ми прийняли реформу місцевого самоврядування, віддали гроші на місця. Грошей багато, можна гроші на свої компанії посилати, розвивати комунальні підприємства замість того, щоб бізнес підтримувати. Але отакого творчого бачення розвитку міст немає. Я б дуже хотів, щоб Львів виглядав сучасно. І у Львові є багато міст, які такими вже стали. Але очевидно цього замало, очевидно це не є концепція розвитку. Очевидно має бути і сучасний вигляд, місця для того, щоб встановити сучасні пам'ятники. Так само, як треба вшанувати і пам'ять про Маланюка. Він теж гідний цього. Але це треба обговорювати з мешканцями, а не робити собі піар на разових акціях. Тому я проти знесення пам'ятника, але я проти такої методики їхнього встановлення. Знову ж таки, вам не здається, що антивакцинаторський рух, який в Україні користується проросійськими наративами, і там є дуже, там читаються про російські впливи, стає хоча б, що на недавньому вітингу там читалися ссылки на Єдину Росію, чи на що, на цих, як він називається? Штрих-коди висіли з сайту Єдиної Росії. Єдину Росію, секундочку. І знайшов собі лідера у вашому рідному Львові, Остап Стахів. Да. Ну це такий, умовно скажучи, це лідер, це такий маргінальний чоловічок, якому хтось почав давати в чергові гроші, і дійсно сталося так, що він став лідером. Але у Львові, можна... П'ємонті, так званому західноукраїнському, в Запоріжжі чи в Херсоні там. Ми мало бачили антиукраїнських діячів зі Львова. Ну да. Ну, Львів – велике місто, мільйонник. В Радянському Союзі там жили різні люди. І серед українців є різні люди. І, вибачте, в Бандеру стріляв не росіянин, а теж галичанин, розумієте? Так що те, що звідки він – це таке діло. Але те, що це страшно, бо це фактично наражає людей на загрозу смерті, і вбиває людей, і те, що сама влада не робила нічого для того, щоб такий рух не виник, вони є всюди, між іншим. Я, знову ж таки, в європейські країни їздив і всюди бачив антивакцинаторів. Але ми, коли просто подивимося кількість вакцинованих в Україні і там, то це абсолютно різні речі. Одна справа, коли це якийсь рух, але вакциновано 60 чи 70% людей, і люди менше помирають, і смертність набагато менша, ніж у нас. Бо вакциновані теж хворіють, це відомо, але вакциновані рідше помирають. А якщо ви кажете не вакцинуватися, особливо старшим людям, то, звичайно, ви наражаєте цих людей на можливу смерть. Знову ж таки, зі Львова цей з рудою бородою депутат Камельчук. Камельчук. Тож, ще один крупний антиф'ютор. Знаєте, Камельчук, я не знаю, приказка якась така, дурний, але щось там. З нього всі сміються, а він призначає керівників на шахти в Червонограді, є досить небідною людиною, їздить на дорогих машинах, будує будинки під Києвом. Так що це... Дурний, але діло своє хто знає. Я пам'ятаю, я коли перший раз потрапив в парламент, там є теперішній віце-спікер Олена Кондратюк, кума моя, між іншим. І ми дружили давно там з Сашком Богуцьким, вона його дружина, і я туди прийшов і кажу, слухай, а чого вони тут такі... якийсь той дурак чи той дурак, а вона мені каже, слухай, тут дурних нема. Тут є хитрі, тут є негідники, але дурних тут нема. Так що, я думаю, що навіть депутат Тимофійчук з Івано-Франківщини точно не дурний. З Коломойського району. Як на вашу думку, от ви досвідчений медійник, як на вашу думку, наскільки Україні дається опиратися російській пропаганді впливом? Чи достатньо для цього робить, по-перше, журналістська спільнота, і влада? Що робиться добре, а що ні? А що не робиться взагалі?
Ну, що робиться добре? От я читав статтю на Правді про український YouTube. Про те, що український YouTube нарешті випередив російський за кількістю переглядів. І я маю на увазі в Україні, українських, україномовних блогерів за кількістю переглядів в цьому році вперше дивилися більше, ніж російськомовних. А в російськомовні потрапляють і російські блогери теж. Бо нам складно конкурувати, тому що коли держава вкладає такі величезні гроші, ну, да, не просто в пряму пропаганду, в якийсь там Russia Today, якого в нас не видно, а в свою культуру, як би ми до неї не ставилися, але вона є пропагандистською і елементом пропаганди. А Україна, ну ми пробували це щось робити, але, на жаль, дуже мало, і в нас ресурсів менше, і ми системно це не робимо. І ми інша країна, ми демократична країна. Те, що у нас в Ютубі україномовний Ютуб став більше, я думаю, що це факт зросту суспільства. Нам складно опиратися, тому що, перш за все, Росія впливає на нас культурно. Саме через те нам складно опиратися пропаганді. Це ж передовий отряд руського міра, насправді. Звичайно. Їхня культура. І коли там ці всі ролики в Тіктоку про батька нашого Бандеру почали збирати більше, ніж Боргенштерн. Вони почали рвати там всіх. Розумієте, це теж плюс. Це перемога, да, певно, так, я згоден. А це і є головний опір пропаганді. Хоча серед молодих людей, от навіть за соціологією, Зеленський, я думаю, це теж результат російської пропаганди. Тому що вся ця культура КВНів, це все стара радянська субкультура. Да. І він на цьому прийшов. І зараз, на жаль, серед молоді, от його рейтинг є досить високим, вищий, ніж 20%. Причому в Івано-Франківську і у Львові теж. Він на першому місці серед молодих людей. Це означає, що ще українці чи українська культура не стала, не дійшла до молоді. І, ну, це прикро. Мені, я вже давно не в тій категорії. Це складно усвідомити, але це так. І я сам думаю, як до цих людей достукатися. Російський реп слухає більше, ніж український, так. Це от одна з ознак, таке є. У Верховній Раді свого часу, у минулому скликанні, ви були, займалися законопроектом про охорону архітектурної спадщини. І у Франківську є показова історія, яка відбувається зараз в теперішніх умовах. З безцінними історичними пам'ятниками, це історія з готелем Дністер, будинку, по якому побудували Грушевський, Петлюра, Винниченко, в якому жив президент Зундер Євген Петрушевич, і в якому ухвалювався сам акт злуки. Я знаю цю історію. Ви знаєте цю історію. Я не підписував звернення за збереження цього готелю. І от, ви знаєте, я раніше завжди зупинявся у власника готелю, який цей готель реконструював чи будував. Ну, зараз я в іншому готелі зупиняються, тому що мені прикро, що таке відбувається. Хоча я знаю, що цей чоловік теж страждав в часи Януковича, його переслідували, він змушений був ховатися. І мені здається, що все ж таки в містян має бути, і в тих містян, які роблять бізнес, має бути відповідальність перед суспільством, перед майбутнім. Ну, слухай, ну забудуєш ти там цю веранду чи терасу, чи як вона називається, не збережеш історичного вигляду. Ну, ти здобудеш от стільки вигоди. А люди, мені здається, йдуть на принципи там, де не потрібно йти на принципи. Я б навпаки, я на його місці зробив би там музей Зунру і кімнати, присвячені тим людям, які там були. І навпаки би зберіг це і мав би набагато більше бізнесового успіху, абсолютно, ніж те, в який спосіб він це робить. От якось треба до нього це донести. На вашу думку, є якийсь шанс повернути автентичний вигляд пам'ятці цієї? Яким чином? Як політичного діяча, врешті-врешті. Давайте за це боротися. Ну, є в кінці кінців міська влада. Я не є прихильником. Я знаю, що багато активістів, франківців проводили там акції. Ну, якось треба з ним говорити, але з ним треба говорити на рівні міської влади. Ну, Марцинків такий популярний мер. Ну, хай викличе до себе цього власника. От кажуть, що Марцинків за нього заступився. За нього заступився, так. Дав йому якусь відзнаку «Мінська гордість Франківська». Після всіх протестів, які протестували. Ще раз, мені дуже прикро. Бо коли я раніше зупинявся у готелі, бо там були точно найкращі сніданки, які я коли-небудь їв. І мені дуже прикро відмовлятися від цих сніданків. Але, звичайно, що суспільство має об'єднуватися, і політики мають... Я готовий, принаймні, долучатися до всіх акцій за збереження цього готелю. От ваша готовність, хоча б, ну, тому що ви ж все-таки народний депутат України,
Може, ви якось поможете громаді, ну, хоча б запиту прокуратуру, я не знаю. Ну, я готовий це зробити. Я готовий це зробити, я готовий це дослідити. Ну, для цього треба, щоб було все ж таки якесь звернення на моє ім'я, і якщо я його... тому що мені потрібна аргументація. А я так розумію, що активісти, які за це борються, і з ваших слів це видно, мають ці, я все ж таки не живу в аргументи є. Я маю менше цих аргументів. Якщо у мене будуть ці аргументи, я готовий разом з юристами подивитися, в який спосіб це зробити. У вас особливий сентимент до Гуцульщини, що дуже приємно нам, які тут живуть. Це відомо. Дача у вас, вроді би, є в Ясинові, так? Так. Давно, від 2004 року. Ви часто буваєте на Верховинщині, ви там заснували, знову ж таки, оцей дуже потужний культурно-мистецький фестиваль «Віа Карпатія», які приїжджають, по-перше, що артисти з усієї України і з-за кордону, і найголовніше, що інтелектуали приїжджають так само звідусіль, що дуже важливо. Ви знімали кіно про гуцульські церкви, тобто ви багато що робите. Відки оце, що вас так тягне в цій країні? Відки у вас ця любов до Гуцулі? Ну, дивіться, ви львів'яни, де Гуцульщина? Львів'яни Гуцульщину завжди любили. Якщо ви зайдете в музей Грушевського у Львові, ви побачите величезну гуцульську кімнату. Якщо ви зайдете в музей Франка, то ви побачите величезну кількість артефактів з Гуцульщини, і Франко, і Грушевський, вони там постійно перебували, як і багато інших галичан. Я все ж таки сприймаю Галичину як єдине ціле. Я не ділю Галичину на області. І тому для мене це частина Галичини, я сам є галичанином, я Галичину люблю. І я точно так само люблю там і північну частину Галичини, Белс, наприклад. І дуже люблю Гуцульщину. Люблю тих людей, які там працювали. Ну, я дуже шаную Станіслава Вінсенса, бо це якраз приклад такого інтелектуала, який був автором цієї ідеї родинних Європ, яку потім поширив Чеслав Мілош, лауреат Нобелівської премії, для якого Вінсенс був ментором. Угу. І я вважаю його геніальним письменником, недооціненим. Він дуже любив цей край. Тарас Прохасько переклав вже книжку. Переклав перший том. Дуже я його просив перекласти другий. На жаль, натхнення в нього не було, може колись з'явиться. Хоча він перекладений іншими перекладачами, але ніхто не зумів так передати Вінсенса, як це зробив Прохасько. Угу. І все-таки, чим ви відділяєте Гуцулю? Ну, дивіться, я всіх українців... Я не хочу, щоб ви розділили, про розділення де мова. Мені просто дуже важливо, щоб ми зберегли українські субетноси. Угу. Бо ми фактично втратили Лемківщину, яка була знищена під час Другої світової війни і після цього. І лемківська культура фантастична. Бойківська культура теж, на жаль, зараз не є такою, якою вона була раніше. Гуцульська культура єдина, яка збереглася, культура українського субетносу найбільше збереглася. Угу. І мені здається, це такий скарб, який просто потрібно зберегти для цілої України. Тому мені це подобається, я це люблю, я цим насолоджуюсь. Я дуже люблю природу, я дуже люблю гори. Тобто для мене Гуцульщина – це поєднання фантастичної народної культури гуцульської, фантастичної історичної спадщини і культурної спадщини, і фантастичної природи, яка, ну, частково, звичайно, була рухнута Буковелями і всім іншим, але на Верховинщині вона збереглася аутентичною. І дуже важливо це зберегти. Я думаю, що це можливо, тому що коли ми дивимося на законодавство, яке є в європейських країнах, то в таких місцях величезні мережеві готелі не будують. Але маленькі готельчики, які громадяни там будують, абсолютно можна мати. Я від вас і далі не відчеплюся. Які риси в Гуцулах, от, ви відзначаєте такі, чи відрізняють від їх від решти? Ну, люди риси. Зберегли, дивіться, я люблю Гуцул. Люди просто зберегли свою фантастичну культуру. Сьогодні ми всі мало, ми живемо в такому світі, який відкритим. Інтернет є в найдальших гуцульських селах. Тому сказати, що ці люди... Я не хочу ображати гуцулів і сприймати їх виключно етнографічно. Ага. Серед гуцулів є багато сучасних талановитих менеджерів, талановитих політиків, там ще яких. Тобто є різні гуцули люди. Дуже добре голосували, до речі, за Януковича і за Зеленського, з другого боку. Це інша проблема. Це ви знаєте, ну як, бідні люди звикли... Я думаю, що це радянська система їх привчила. Все ж таки, коли там був Петро Шкерек-Деонаків, який воював за УНР, був гуцулом, але писав фантастичні речі. Тоді гуцули були гордими, а потім в радянській системі, коли знищили цю тяглість,
то їм переконали, що це гірський народ, якому держава зараз має допомагати. Угу. І вони бігають до кожного, протягають руку, поможіть нам. Ми гірський район, так. Ми гірський район, дайте нам грошей, при тому, що, ну, між нами кажучи, з тих готельчиків і хаток, які там є, вони не платять податки в свій місцевий бюджет, бо завжди звикли, що дадуть з Києва і на лікарні, і на все інше. Треба добре попросити, в нас хороша природа, приїдуть, вип'ють золотого коріння, з'їдять баночку і будуть щасливі. І 30% це, до пенсії, до речі, дають в гірському районі. Ну, от, розумієте, це, з одного боку, це потрібно, бо дійсно в гірських районах важко життя, жити. Так. Але держава має знайти такі способи підтримки, які дійсно би активних людей там підтримували. Ну що заважає вівчарництво підтримувати? Зараз, до речі, почали, і це непогано, і якось почало воно там відроджуватися. Ну, при поляках там була рільнича школа фантастична. Якось знаходити такі способи підтримки, які були б традиційними для Гуцульщини, але разом з тим зберегли гідність людей, а не вимогу, щоб людей щось в когось просили. Це було б набагато краще. Верховинський район сильно програє зараз на сьогоднішній день Яремчанщині в туризмі. Ну, з одного боку, я думаю, це ще ознака, тому що там колія не лежить до самої Верховини, тільки спиняється на Ворохті. От. На вашу думку, де точки росту, скажімо, для Верховинської Усолі? Може, там варто запустити умовний Буковель, десь Бистриці чи Зиброні, як, до речі, коли ще планувалося ця історія? Був такий проєкт. Там так. Скупили землі, потім заклали ці землі в банк. Я знаю про цей проєкт. І, звичайно, що, ну, ці банкіри потім втекли, і вони це використали просто. Ну, дивіться. Дорога на Румунію, там же знову йде. Ну, є міфи. Тобто Гуцули і люди думають, от там прекрасна дорога на Румунію, ну по цій дорозі попробуй проїдь. Бо коли їдеш по цій дорозі через села, де обвалюється ця дорога після кожної повені, її треба прокладати, а далі вона йде через гори. Звідси вже дороги немає. З румунами інша справа, там же дуже багато українців, тих самих Гуцулів, і родини, по суті, розділені. І те, що принаймні піший, там не зробиш транснаціональної дороги, але зробити піший перехід для того, щоб і Україна мала б бути в цьому зацікавлена, навіть для того, щоб підтримувати тих українців, які живуть з того боку кордону, бо це Гуцули українці такі самі, які тут живуть. Це ми мали би зробити. А я не вірю в якісь там великі транснаціональні проекти, якими намагаються годувати і розповідати, як тут все розцвіте, бо все буде прекрасно. А от такий стрим, по-перше, розвиток культури. По-друге, розвиток туризму. Але туризму, який би враховував особливості цих людей, особливості природи, щоб її не понищити. Тобто підтримувати там готелі, але там не більше там трьох поверхів, сімейні готелі. Держава мала би давати кредити. Люди мали би ходити в гори, але ходити. Тому що коли сьогодні основна реклама джипінгу, а на джипінгу їдуть, там з'їжджаються, купа народу їдуть в гори і нищать гори, нищать ту природу, яка є там. Ну, це теж такий умовний туризм, розумієте? Хоча він приваблює людей, я сам люблю їздити на машинах, але, ну, якось мають бути якісь обмеження. Бувають гори дуже сильні, джипін, так. Да, тому от такий культурно-туристично-природничий напрямок, мені здається, був би дуже ефективним. Крім того, послухайте, сироварництво. Ну, в мене навіть знайомі, я от в Снятині, в мене є одна знайома, яка робить фантастичні сири. І я колись їй поміг поїхати повчитися в Італію, як робити крафтові сири, і зараз вона хоче. А вона сири, вона їде там по білій ріці вверх, вже це не на Верховині, там де Срібник туди. Ну, так, і так. Там теж корови пасуться, там фантастично чиста трава, і вона робить прекрасні сири. Оцих людей, якби ми вчили підприємництво, цьому сироварництву, була би підтримка така, щоб це продавалося. В цьому, я думаю, є розвиток. В зв'язку з цим не можу не задати вам питання про Буркут. Деякий час тому Українська правда піднімала питання, що близько до вас люди купили 2 гектари в Буркуті. Буркут вже в минулі часи, ще й за Польщею, був дуже відомий як курорт, хоч маленький, але невеличкий, з мінеральною водою. Я пам'ятаю з дитинства, що ця вода була не гірша, чим грузинська вода і так далі. Потім курорт там відпочивала, знову ж таки, Леся Українка відпочивала. Потім курорт занепав, на сьогоднішній день там взагалі вже був ліцпун, зараз, вроді би, з 2008 року там взагалі ніхто не живе. Живе двоє людей, здається. Двоє людей живе, та все занепало, що знесла повінь, що завалилися ці хати. Чи у вас, чи у ваших друзів є якісь плани, щоб оживити цей Буркут, цю територію і так далі? Ну, дивіться, Буркут – це ще один такий міф, так? Тобто, дійсно, вода хороша. Вода хороша. Це вода, вона в квасах така сама є вода, вона схожа до Троянської води. Знаю, так. Там багато заліза, її треба очищати, там дуже маленький дебет.
Тобто налагодити, от вона навіть коли видобувалася, вона продавалася в основному на території Івано-Франківщини. Ті, вона видобувалася частково в Буркуті, частково... У Верховині вона виробилася, вроді би. Джерело було найбільше ще далі, на території теперішнього національного парку, куди після повені 2008 року взагалі немає дороги. І вона продавалася на Івано-Франківщині. Так, в мого хорошого друга Ярослава Зеленчука, історика, є пляшечка, в якій воду з Буркута поставляли в Санкт-Петербург до царського двора. Але це була екзотика, тобто це була інша імперія, австрійська, то була російська, і їм привозили такі рідкісні води звідусіль. Це не те, що весь Санкт-Петербург був залитий Буркутом. Так само, як і те, що це був курорт великий. Це не був великий курорт, там сім'я Лякост, така одна сім'я українців, орендувала будинок в лісництві, де вони поставили ванни. І туди їхала традиційна українська інтелігенція. Чому вони їхали в Криворівню чи в Буркут? Бо там було дешевше. Це не Баден-Баден. Це було маленьке гірське село, де було дуже дешево, де українці орендували будиночок, куди хтось приїжджав. Леся Українська туди приїжджала, писала фантастичні сонети, як і Іван Франко. Ну, була вона там місяць чи два. Це не те, вона багато де була місяць чи два. Це дійсно фантастично, дуже красиве місце. Там дуже хороша громада Зеленська, дуже хороший голова громади, який хоче розвитку. І ми з ним говорили про багато речей. Ми з ним говорили про, наприклад, відновлення будинку Вінсенза в Бистриці. Туди просто добратися важко. І держава мала би цим опікуватися. І були такі проекти з Прикарпатським університетом пов'язані. А в самому Буркуті, ну, в мене була така ідея зробити там, поставити якісь будиночки, наприклад, для пенцентру. Ми говорили з пенцентром, щоб українські письменники туди приїжджали. Бо до мене часто звертаються. Наприклад, колись до мене звернулися Курков з Винничуком, і я їм поміг, вони жили, правда, не там, бо туди не можна було доїхати і не було де, а в Ясенові, в Криворівні написали спільно там книжку. Марія Матіос в мене часто в гостях. І оскільки я бачу розвиток цього краю в такому культурно-туристичному спрямуванні, мені б хотілося, щоб пенцентр там мав хороший центр. Так? І я просто попросив одного свого знайомого, який мав досвід будівництва. Він сам атошник, він воював, снайпер. А він будував, ну, як менеджер, будував такий санаторій «Три сини і дочка» на Львівщині, де дуже добре зроблений. Я йому кажу, може ти там щось поможеш? Він купив там декілька ділянок, в людей, які там не жили, вони були, а ще декілька купив дійсно в атошників, бо він сам атошник. Там є люди, які з ним служили. І от в нього була мрія це збудувати. Я кажу, я тобі все поможу, з пенцентром домовлюся. Ну, в когось було замовлення написати, що Княжицький скупив весь Буркут. Ну, півтора чи два гектари, це взагалі територія села 200 гектарів. Та це будь-хто може купити, врешті-врешт. І це будь-хто може купити. Більше того, це такі гроші. У мене така кількість з Верховинщини поможе продати землю, що я навпаки, я запрошую туди всіх, кажу, приїжджайте, купуйте. Так що це було б дуже добре, якби це розвивалося. Я думаю, що ми це зробимо. Я думаю, що ми знайдемо людей, які зможуть інвестувати, і з пенцентром я говорив, і я думаю, що таке місце такого, знаєте, як колись писали про це, як ця книжка, Айн Рейнд, пам'ятаєте? Там було таке місце окреме для людей, які жили окремо, отаке творче місце там було б дуже добре зробити. І вода лікувальна, вона дуже корисна, але, ну, на жаль, її можна приймати лише там, бо вивозити її звідти нерентабельно. Транспортування її замало для того, щоб кудись її далеко везти. Ну, Марія Матіос могла б в себе, вона сама гуцулка, так що могла б в себе. Так, вона в себе в Ростоках і працює, їхати, і дуже подобається теж на Верховинщині. Слухайте, може все-таки Україні було б добре, якби президенту вибрали гуцула? Народ, який зберіг свою культуру. Я промовчу, вже вони одного депутата вибрали, так що це дуже схоже на того президента, який є зараз. А ви не думали самі про президентство? Прізвище у вас підходить, до речі, Княжицький? Ні, дивіться, я завжди сприймаю політику, по-перше, як служіння в команді. Для мене дуже важливо об'єднувати людей. Об'єднувати людей заради якоїсь цілі. От я сьогодні заходив на промприлад, і от там от люди, у Франківську є багато таких досвідів об'єднання людей. Чи Урбан, чи от промприлад зараз. І для мене це дуже, бо найбільша вада українців – це недовіра. Ми не віримо один одному. Ми найбільше не віримо один одному серед всіх європейських націй. І тому, так як, але це об'єднання суспільні. Ті ж Франківську, а для мене дуже важливо, щоб в політиці з'явилися об'єднання людей, які один одному довіряють. А там вже, чи, ну, якщо партія мені доручить щось робити, я буду це робити, але буду висловлювати свою точку зору, свою позицію. От мені би хотілося, щоб партії були такі, де є довіра між людьми, люди відчували, що вони одна команда, об'єднані спільними цінностями. А тоді партія вирішує, кого висунути на яку посаду. На президента, на прем'єр-міністра, на якогось міністра. Все одно це служіння.
Бо посада для мене особисто не значить нічого. Так само, як і там те депутат, я чи не депутат. Я в 44 роки став депутатом, до цього я був журналістом, і я вам скажу, що чи медіа-менеджером, і мені жилося, в принципі, комфортніше, ніж тут. Хоча, коли в минулому скликанні я приймав ті закони, про які ви говорили, ну це був виклик. І мене ніхто не просив це робити. Більшість з них я просто приймав за чи писав і готував своїми друзями за власну ініціативу і переконував інших за це голосувати. І це цікаво, бо ти відчуваєш відповідальність за цю країну. Оце, мені здається, найголовніше. Я дуже дякую. Дякую. Це був Микола Княжицький, політик, журналіст, депутат і майже Гусев. Будьте здорові, наступного йоду, щасливо. Можна тепер випити? Є, треба було постійно.